Вітаю, друзі! Ми з вами продовжимо в'язати ось такий казковий будиночок. У попередній частині ми вже зробили основу і сьогодні будемо в'язати дах. Спочатку розкажу сам принцип в'язання. Нам потрібно зв'язати два прямокутники, які ми потім вже між собою з'єднаємо і ось так прикрасимо. Сам прямокутничок складається з 5 смужок, кожна по 2 ряди – білий, коричневий, білий, коричневий, білий. При цьому, коли ми робимо перехід від одного кольору до іншого, нам потрібно, щоб на зовнішньому боці в нас залишався ряд вільних петель, за якими потім будемо ось так прикрашати вже дах. Перший ряд ми починаємо білим кольором, і для того, щоб зробити ланцюжок з повітряних петель, я беру трохи більший гачок, 2,1 мм, для того, щоб у нас не був стягнений цей бік, і нам було зручно потім рівненько все пришити. Отже, більшим гачком 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Робимо ще одну повітряну петлю. Вона в нас замість першого стовпчика без накиду. І у другу від гачка починаємо. 2. Тільки забула змінити гачок. Повертаємось на початок, і тепер вже ми прив'язуємо гачком 1,6. Це в нас перший стовпчик. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Робимо повітряну петлю і перевертаємо. Це в нас перший стовпчик. З другої петлі починаємо 2, тут в'яжемо за обидві стіночки, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15 стовпчик до кінця не дов'язуємо, беремо коричневу ниточку і змінюємо колір. Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання. І тепер у нас зовнішній бік ось цей. Тож, ми прив'язуємо тепер лише за задню стіночку петлі. Перший стовпчик є. Тут ми ниточку закріплюємо. Два. Підтягуємо ниточку, білу залишаємо, адже ми потім повернемось до неї. А коричневу можна закріпити поміж стовпчиками. Три. Чотири. П'ять. Шість.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Повітряна петля, розвертаємо і тут вже в'яжемо за обидві стінки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і на 15-му колір змінюємо. Повітряна петля. Розвертаємо і не забуваємо, що нам знову потрібно залишити вільні петлі, тож в'яжемо тільки за задню стіночку. Перша у нас це повітряна петля, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Повітряна петля. Розвертаємось тепер за обидві стіночки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, на 15-му зміна кольору, повітряна петля, розвертаємось і прив'язуємо ще дві смужки коричневу і білу таким самим чином. Коли ми прив'язали весь прямокутник, ниточку обрізаємо. І коричневу також, попередню її закріпивши в останній білій смужці. Отже, маємо ось таку половинку даху. Це в нас зовнішній бік. І тепер за вільні петлі ми прив'язуємо наші прикраси. За білі – білим кольором, за коричневі – коричневим. Отже, приєднуємо. І прив'язуємо 3 повітряні петлі. Одну петлю на основі пропускаємо. У наступну робимо сполучний стовпчик. 1, 2, 3. Через одну петлю сполучний стовпчик. 1, 2, 3. Через одну сполучний. 1, 2, 3. Через одну петлю сполучний. І так прив'язуємо увесь ряд.
останню. Робимо повітряну петлю. Обрізаємо. І потім ось ці кінці будемо на зворотному боці протягувати між стовпчиками. Таким чином ми прикрашаємо ще одну білу смужечку і обидві коричневі. Ось така половинка даху в нас вийшла. Тепер ми можемо червоною ниточкою прикрасити, зробити французькі вузлики. Усі ці ниточки на зворотному боці ми протягуємо поміж стовпчиками і робимо таку саму другу частинку. І зустрінемось з вами в наступній частині.